Вже вчетверте у Хусті відбувся зимовий благодійний бал. Цьогоріч його мета стала особливою, адже кошти, які вдалося зібрати, будуть спрямовані на підтримку наших Збройних сил України. Це четвертий благодійний бал, який проходить у нашому місті. Я хочу подякувати Марині Лунченко, яка була перша і запровадила цю ідею, яку ми всі дружно хустяни підтримали. Але цей сьогоднішній четвертий, він має надзвичайно серйозну вагу, тому що він відбувається, коли наші воїни, захисники і захисниці воюють на передовій і відстоюють нашу свободу, нашу незалежність і наше мирне небо. Підтримати наших військових, які ціною власних життів виборюють свободу, та зробити свій внесок у перемогу України прийшло чимало охочих. Цього року вже вчетверте відбувається зимовий благодійний бал. Мета заходу – допомога Збройним силам України. Сподіваємося, що сьогоднішній захід допоможе нам стати на крок ближче до перемоги. Цей особливий вечір присутні провели під акомпанемент Закарпатського обласного оркестру та насолодилися чуттєвими танцювальними номерами від талановитої молоді. Благодійників на балу вистачало. Добровільні внески робили як перед початком балу, так і під час нього. На традиційному благодійному аукціоні лотами стали картини, дизайнерські хустки, віночки та обереги. Гості заходу донатили кошти для наших військовослужбовців та отримували на згадку особливі речі. Я радий, що цьогорічний захід підтримали хустяни. Навіть не тільки хустяни, а залучилися і активні наші громадяни всієї України, передали різного роду лоти для благодійного акціону наші друзі з міста Львова, з Києва і навіть хлопці з Луганської області, які зараз тимчасово проживають в Закарпатті. Свої творчі шедеври представила і хустська мисткиня Мирослава Довжинин. В цьому заході приймаю кожний рік участь. Трошки хвилююся, тому що завжди робити добро – це хвилювання. А роботи, які я зараз представляю, була добра справа, а добрих справ мало не буває. Одну із робіт пані Мирослави придбав депутат Хустської міської ради Валерій Лунченко. Хочу подякувати майстерні за цю прекрасну роботу і звернутися до Віталія Русин з великим проханням. Хай ця картина окрасить будівлю, прикрасить будівлю нашого захисника вітчизни. Хай Віталій на свій розсуд передасть захиснику нашому. І щоб він зберіг нашу Україну дійсно такою цілою, яка вона на цій картині. Особливим лотом цього вечора стали рукавички українського боксера Олександра Усика, який здобув у них перемогу над британцем Ентоні Джошуа. Цей символ перемоги промоутери залюбки надали для хустського балу аукціону. Цей лот від нашого славного, прекрасного боксера, який прославив нашу Україну на весь світ, від Олександра Усика, які дає боксерські рукавиці, які, між іншим, такі дві пари були. І це оригінал. Стартова ціна зіркового лоту – 25 тисяч гривень. Щиро підтримуємо благодійний бал 2022 та бажаємо організаторам та учасникам успішного проведення, гарного настрою, не заречі, ні на які обставини, тримати бойовий дух і підтримувати нашу батьківщину, наших воїнів та весь український народ. Тож нехай надія та удача завжди будуть з нами. Слава Богу за все та слава Україні. Світ любить сина. Усі присутні зробили свій неоціненний вклад у підтримку героїв, адже лише об'єднавшись, ми зможемо здолати ворога. Ми показуємо, демонструємо, що ми не переможні, що Україна буде, Україна переможе, і ми будемо пишатися і пишаємося нашою державою. Я хочу щиро подякувати всім нашим гостям, всім, хто долучився до цієї акції, подякувати їм за ту мужню громадянську позицію, яку вони проявляють на сьогоднішньому вечорі. На благодійному вечорі вдалося зібрати більше 70 тисяч гривень.